Тарас Григорович Шевченко. На Великдень на соломі. Проти сонця діти грали собі крашенками, та й стали хвалитися обновами. Тому к святкам пошили з листвою сорочечку, а ті й стежечку, ті й стрічечку купили. Кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, а мені батько справив. Мені хрещена мати листву вишивала. А я у папа обідала, сирітка сказала.